читайте обязательно. Несіть в мир добро і любов. Насправді дуже важливо вибрати омріяну мету, йти до цієї мети наполегливо, незважаючи на думки оточуючих, і обов'язково досягнеш успіху. Найголовніше – це вірити в себе. Не боятись мріяти і точно знати, що мрія обов'язково збудеться. Тому що ти унікальна і в тебе обов'язково все вийде. Долучайся до проекту та зроби крок до своєї мрії. Деталі на сайті.